Старовинна, майже 200-літня Струківська церква за своєю архітектурою визнана однією із найдосконаліших в Закарпатті. І саме тим є однією із 8 церков в Україні, які охороняються спадщиною ЮНЕСКО. Розташована на схилі гори Костирівка, Струківська церква побудована у гуцульському стилі. Вона зведена 1824 року повністю із дерева у формі грецького хреста і своєю архітектурою приваблює художників. Ви хочете трошечки зафіксувати? Колоритом своєю архітектурою. Ну, подивіться, покажіть, будь ласка, церкву і ви зрозумієте. Всередині збережені автентичні речі в гуцульському стилі. Тут є дерев'яні хрести та ікони, рушники. Досконала споруда Струківської церкви вражає і її відвідувачів. Досі діюча церква і водночас пам'ятка архітектури продовжує виконувати свою основну роль. В храмі почергово ведуть службу греко-католицька церква та православна громада.